зараз такий період, коли можна побачити, що люди починають палити суху траву, і зараз ми поговоримо, чому це не можна робити і чим це загрожує. До нас завітав в гості сьогодні Ігор Брейгін, заступник начальника управління запобігання надзвичайним ситуаціям. Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, в першу чергу, чому люди взагалі палять цю траву? Яка основна причина пояснення, чому вони це роблять? Ну, спілкуючись під час рейдів з людьми, ми доходимо до такого висновку, що вони скорочують свою працю таким чином, щоб не обробляти лишній раз верхній шар ґрунту. Але не розуміючи цьому, що вони завдають більшої шкоди, ніж користі, дійсно це їм приносить. Тобто вони думають, що спалять суху траву, менше доведеться це все сполювати. Працювати, обробляти, так. Але вигоряє під час цього верхній шар ґрунту, гумус, який є родючим, і пізніше відбувається його так якби довготривалий процес відновлення. Якщо б люди це усвідомлювали, я думаю, що б припинили оці такі події там щодо випалювання рослинності сухої. Тобто родити земля потім не буде так, як до того, і так. Це виходить, вони самі собі шкодять. Самі собі шкодять, не знаючи цього, так. А ще шкодять тваринкам? Розкажіть, які ще наслідки цього паління? Ну, взагалі, випалення сухої трави ну, багато чого призводить негативно. В першу чергу, це початок загоряється трава, вона, як площа горіння, швидко збільшується. Нерідко такі пожежі переходять в лісові. Знищуються будівлі, які десь поруч розташовані, створюється загроза автозаправочним станціям, які переважно при дорогах розташовані. Внаслідок утворення великої кількості диму приводить нерідко до дорожньо-транспортних пригод. В цих травах весною переважно війдуть перші так якби, зародки зайця, які відповідно тими пожежами знищуються. Знищується різнотрав'я відповідно. Завдається непоправима шкода екології. Спілкуючись з екологами, доходимо до висновку, що продукти горіння цих сухостою – це є однією з причин онкозахворювань. Тобто негативу є досить і досить багато. Тобто цей дим потім іде на людей і вони цим дихають, так? Це може бути отруєння? Так, однозначно. Цього року ви вже виїжджали на такі різні події, тобто вже горіла трава? В цьому році з 980 пожеж, які зараз трапилися на сьогоднішній день в області, 400 з лишнім – це є горіння в екосистемах. 397 – це якраз безпосередньо горіння сухої трави, сухостою. 18 вже є пожеж торфу, який загорівся від недбалого… Сонця, чи ні? Ні, він це загорівся від якраз от від горіння сухої трави, яке перейшло в горіння торфу. Ну, і дві пожежі в нас є вже горіння на сміттєзвалищах. А де саме ці пожежі були? Тобто, які можна такі міста, селища назвати нечемними? Нечемними. Найбільша кількість таких пожеж є в нас в Миколаївському районі, Пустомитівському районі округ Львова, Другобицький район, Старосамбірський і Жовківський район, і Сокальщина допускає. Найбільшу така кількість пожеж реєструється в тих регіонах на сьогоднішній день. Люди думають, що вони запалять і зможуть контролювати цей вогонь, а буває так, що він ну, розноситься так, що його ж, в принципі, нереально зупинити. Правильно, це переважно зараз весна, вітряна погода, люди не думають, думаючи спалити свій участок, вогонь дуже швидко розповсюджується, як ми вже говоримо, набирає великих площ, і пізніше вже їм приходиться звертатися до Державної служби з надзвичайних ситуацій за допомогою. І, відповідно, вже маємо такі трафунки, що практично всі підрозділи на виїздах і ліквідовують горіння сухостою, а в цей момент може виникнути пожежа на підприємстві, в домівці, і необхідна буде допомога реально людям. Про це також треба пам'ятати і думати. А наскільки швидко приїжджає служба надзвичайних ситуацій, тобто скільки часу потрібно? В залежності від відстані, але є такий норматив, після дзвінка, повідомлення, протягом хвилини виїжджають. Підрозділи по... А, до речі, людям, якщо вони бачать, що десь щось горить, з яким номером телефону дзвонити? Телефонувати 101 або 112. Угу. І там вже далі будуть координувати? Нададуть кваліфіковану допомогу, да, скоординують і нададуть всю допомогу вже. Як взагалі відбувається гасіння цієї величезної площі? Тобто це водою чи спеціальними засобами? І спеціальні засоби, і водою, в залежності від обставин, які на цей момент виникають, є відповідні там пристрої, пристосування, вже можна сказати, пожежних, які поробили полегшити свою роботу.
Ви, до речі, розповідали, що в Красному якась ситуація була така? Да, дійсно, ми маємо на сьогоднішній день приємну ситуацію. В Красному 5 хлопчиків, школярів першої школи міста Красного, побачивши горіння сухої трави, самотужки, ліквідували цю пожежу. Це все-таки, ми за це радіємо, нам виходить достукатись спільно з вчителями цієї школи, з батьками цих дітей, до їхньої свідомості. Вони все-таки не підпалюють, як всі інші, бо діти беруть приклад з дорослих, а вони все-таки ліквідовують пожежі. Вони є молодці, за них радіємо. Вітання цього містечка Красне. А, до речі, будете їм якісь грамоти давати? Якось начальник їх? Головного управління Кагітін Юрій Іванович заохотив тих дітей грамотами, цінними подарунками. Ми їх відмітили. Беріть і приклад. Будемо раді їх зустріти в наших рядах. Вони вже з професії, говорять, визначилися. Так. Що, які штрафи от тим людям, які палять, які не дотримуються, і взагалі чи важко їх притягнути до відповідальності? Притягнути важко, дійсно важко, потрібно доказати першочергово нашим людям, що це безпосередньо вони і зробили. Люди не усвідомлюють ще самої небезпеки, яку вони несуть цим підпалом тієї трави. Штрафи відповідності до статті 71 частини 1 Кодексу про адміністративні правопорушення контролюється екологічною інспекцією. На громадян максимальний штраф 340 гривень, на підприємство 1170 гривень. Ну, якщо це є заповідна зона, то ці штрафи множаться на 2. От на сьогоднішній день у нас є така ситуація. Але потрібно би їх було збільшити, так? Ну, це вже от суспільство приймати рішення. Ми бачимо, яку завдають шкоду, ми бачимо, що ці засоби, які зараз є, вони є неефективними. Значить, відповідно, потрібно збільшувати, щоб людина розуміла, що цього робити не можна. Але ви проводите якусь таку інформативну політику, тобто щось розповідаєте? Постійно проводяться і виступи на телебаченні, радіо. Залучаємо засоби масової інформації до проведення рейдів. Поки що на даному етапі у нас результати не такі, як ми би їх хотіли, але вже маємо перші от на рахунок Красного. Так, це дуже радий. Ну що ж, дякую вам за цю інформацію. Дякую. Ще раз, можливо, нагадайте людям, що не варто робити зараз в такий період і чому не палити траву. Ну, та не палити траву, бо вона приводить до шкоди, все-таки руйнуються будівлі, пожежі переходять в лісові, знищуються тваринки, які живуть в траві, зимують, і перші виводки зайця безпосередньо. От. І взагалі порада громадянам дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки. Звернути хочу увагу на це, що в 2019 році спостерігається ріст загибелі людей на пожежах. На сьогоднішній день нас загинуло 32 особи. Для прикладу, в 2018 році за рік загинуло 60. За 2,5 місяці вже в нас 32 особи, тобто є відповідно якесь недопрацювання, можливо сказати, а можливо і нехтування елементарними правилами самими громадянами. Ну що ж, нехай ця інформація застереже людей від необдуманих вчинків. Дякую вам за те, що пояснили все.